В одному із тематичних закладів Дніпра є незвичайний житель – ворон Карлос. Про нього повідомили зоозахисники. Вони переймаються, що тварина в неволі перебуває примусово. Вони повідомили журналістам, що бачили, як перед закладом прогулюється птах на мотузці. Захисники тварин вважають умови, в яких тримають пташку, неприпустимими і її треба рятувати. А от власник закладу вважає ворона членом родини і говорить, що птаха треба навпаки – рятувати від зоозахисників. Інспектор КП «Зооконтроль» стверджує, що тримати ворона в неволі заборонено законом. По закону, по правилам, які прийняті у нас в місті 13 апреля цього року, заборонено утримувати животних взагалі в неволі, і тим більше в заведеннях питання, яким є це кафе. Сьогодні ми прийшли і привели саме чоловіка, який готовий забрати і предоставити умови для реабілітації цієї птиці. Він наотрез відмовився. Вероніка Конькова – захисниця тварин. Вона цікавиться орнітологією і теж згодна, що тримати птаха в таких умовах не можна. В принципі, зовні він виглядить неплохо, але в нього на ногі одній прив'язана веревочка, на яку його тут вигулюють. Звісно, що це нерівномірна нагрузка на двигательну систему, звісно, що веревка може натирати кожу і так далі. Тобто це жорстоке обращення з тваринами. Підтвердити те, що ворон розгулював по вулиці, зоозахисники не змогли. Ані фото, ані відео немає. Але перед закладом є сліди пташиного посліду. Власник птиці звинувачення в жорстокому поводженні з твариною відкидає. Ба й більше, вважає ворона членом родини. Він згоден вчинити, як належить, аби лише птаха в нього не забрали. Я вірю в реінкарнацію, я вірю, що мій дід реінкарнував в цю птицю. Я свого родственника віддавати комусь, непонятно кому, не можу. Если есть какие-то советы, как улучшить условия, абсолютно, я выслушаю, я сделаю. Сам винуватець конфлікту Карлос зараз у вольєрі, розмір якого відповідає стандартам, та охоче спілкується з Олексієм. Світлого приміщення і справді мало, та власник пояснив, що Карлос тут лише ночує. Чиничка, іди. Тебе спасати прийшли? Ну, от, бо. Ти моя чиничка. Ну, що? Що? Насправді, утримувати ворона в домашніх умовах дозволено, але при наявності необхідних документів і в належному місці. Якщо птах жив з людиною з дитинства, в зрілому віці він не може повноцінно влитись у природнє середовище. В багатьох спеціалізованих виданнях пишуть, що ворони сильно прив'язуються до господаря. Але в цьому конфлікті також важливим є питання доцільності утримання тварини саме в закладі харчування. Ольга Самойленко, Макс Бодріченко. Новини 9 каналу.